Вишивальний канал Хобі Хрестиком, я Світлана, вітаю вас. Перед вами процес «Вечір у каміна», який зайняв перше місце 3 голосами, за який ви голосували. За що я вас дуже дякую, мені дуже приємно і дуже радісно вишивати. Навіть настрій такий покращений через те, що я вишиваю, вірніше буду вишивати і починаю місяць із процесу, який вибирали саме ви. Це дуже приємно насправді. Я його почала вишивати іще в 22-му році, у березні. В повороті вишиваю. Оце закуток, той, що за диваном, почала. І надалі я буду вишивати, я вводжу гру саме для процесу вашого голосування, вашого вибору. Буду кидати кубик і скільки попаде вишивальних одиниць, стільки я й буду вишивати. Але не просто так буду кидати кубик, а я пішла на такий ризик. Я ж черепашка, всім відомо. Але якщо в кубокові випаде одиничка, то це буде означати 1000 стіпків. Якби був процес хрестиком, то я б на такий ризик, звісно, б не пішла. Але тут вишивається гобеленовим стіпком робота, тому одиничка – це 1000 стіпків, двієчка – 2000 стіпків, трієчка – 1300, четвірочка – 1400 і п'ятірочка – 1500 стіпків. Я не знаю, може і цілий місяць буду вишивати, а може і дня 3, але я постараюся. І зараз будемо кидати кубик і подивимося, скільки ж я буду вишивати цього разу. Все виблискує, не знаю, що робити. Двієчка. Мені повезло, дівчата, 2000 стібочків, найбільше. Але буду вишивати. Буду вишивати з радістю. Це ж стібочки. Та ще й ваш виграш. Ваш процес, дорогі. То я буду приступати до вишивки. Через хвильку зустрінемось. Коли я почала вишивати процес, від самого початку в сазі я зробила виділену область, це в мене 2000 стібочків, щоб уже вишити їх усі і показати відшитими. Щоб була якась картинка, щоб вона збільшилася. Але коли почала вишивати, вияснила, що у мене нестача голочок. І я зробила виділену область значно більшою, а саме на всю рамочку. І почала вишивати на ній від меншого до більшого, поки не закінчиться ниточка на голочці. Якщо я виходила з цієї території вже, то отут відшивала, поки ниточка на голочці не закінчиться, щоб голочка лишалася вільною. Звичайно, це розкид по всій схемі, там є світлі стібочки, ви їх і не помітите. Трошки десь там є їх по всьому. В основному тут я вишивала, покажу ось тут фотографію вставлю. Можливо, це на дивані. Тут світлі ниточки є. Це, я думаю, мабуть, плету той на дивані вишивався. А потім я пішла і насмикала голочки з усіх процесів, з усіх органайзерів, які були 26-го номеру в мене. І вже знову зробила виділену область на 2000 і почала відшивати. Оце, що ви бачите вишите, тут насправді багато кольорів. Немає ніяких п'ятин. Але вишивалося не важко, тому що кожен колір відшивався ланцюжками. Ось бачите, тут темний отакий йде по краю, але тут навіть темний, він не один. Все вишивалося, один ланцюжок якось вплітався в інший, або лягав десь поряд, і оце все зовсім різні кольори. Бачите, отут. І отакі ланцюжки були, де зовсім де-не-де отак хрестики йдуть.
на деякій відстані від одного. Були ланцюжки, які хрестик за хрестиком, були десь отак 2-3 рядочка, трошки розсипані, але вишивалося зовсім не важко, тому що так якось вони лягали, я йшла зверху донизу, справа наліво, і гобеленовий стібок відшивався не задумуючись, не треба було гадати, як би це придумати, щоб було якнайменше напівхрестиків, а щоб в основному були гобеленові стібки. То мені сподобалося дуже тут вишивати. Також мені легше вишивати темними кольорами на конгрес-траміні, ніж світлими, як у мене відшиваються городські зарисовки 25, там такі то білі, то сірі кольори зараз в основному йдуть, в основному світлі, то, звичайно, набагато важче. І розкид стібочків там більше, звичайно, важко вишивається, хоча там менша робота. Всього оце я вишила 1102 стібка за 4 дні. Першого дня взагалі 90 стібків чи 96 там було, а потім вже трошки більше. Буду продовжувати вишивати також з цієї виділеної області, від меншого до більшого, і побачу, чи буде вже заповнюватися отут оцей квадрат, чи ще буде, тому що я ж дивлюся стібочки у виділеній області, але вже дивлюся по малюнку, я вже говорила вже, що треба мені вишивати краще, поки не закінчиться ниточка, щоб були вільні голочки, тому що в мене ще інші процеси є. І голочки, які залишаться після відшиву, тут, коли вже буде 2000, я їх заберу на закутатий сюплет. Хоча мені вже мають прийти посилочки із голочками. Побачимо в слідуючому включенні, який же буде результат. Відшила я 2000 стібочків, якщо бути зовсім точною, 2064. Ще весна і не прийшла, а я вже відшила. З останнього разу, от точно не пам'ятаю, я і в живій вишивці показувала цей процес, його вишивала. Я вставлю, ви ж бачите, я ж тільки що зробила перехід, тому, як по моїй пам'яті, оце отут вишивалося, ще десь отут додавалося, і отут трошки зовсім ще. Оцей шматочок, і тут, здається, декілька стібочків. І все. Але робота значно підросла. Я більше зовсім нічого не вишивала. Лише оцю роботу вишивала з 11 по 14 число. І вишила 1100, може з хвостиком, за ці всі дні. А потім 22 числа іще додавала 1000 стібочків, теж з хвостиком, і відшила всю роботу. Дорогі, шановні, мені дуже сподобалося відшивати процес, коли ви робите своє замовлення, коли ви голосуєте за нього. Мені така радість, і я от думала спочатку, що якщо процес буде 2 рази підряд, то все одно трошечки якось не хочеться ніби 2 рази підряд одне і теж вишивати. А зараз думаю, якщо і випаде, якщо ви виберете знову цей процес, або колись інший будемо вибирати і 2 рази попаде, то нічого такого страшного. Я їх всі люблю, мені просто приємно, мені просто радісно, коли ви голосуєте, і я вишиваю, і знаю, що це я вишиваю вибраний вами процес, вибрану вами роботу, і я бачу, як ви активно голосуєте, і вибрані вже в мене є майже всі процеси, майже за всі ви голосували. Майже, не за всі, але майже. За більшість моїх робіт, хоч в мене їх ще й небагато, але ви за них голосували. І я думаю, що
на протязі року кожна робота буде відшиватися. І немає в мене ніяких проблем, ніяких роздумів. Не треба ламати голову, що ж мені далі вишивати, яку роботу брати. Візьму якусь роботу вишивати, а потім думаю, та може треба було ту іншу взяти, а ця б ще полежала. Це такі були муки творчості. Я думаю, що у кого декілька процесів або багато процесів, то ви про це знаєте. Навіть кубик мені не було так цікаво кидати, як оце вишивати роботу, вибрану вами. Але я не знаю, можливо, знаєте, що я хотіла сказати? Можливо, це пройде, оця радість. Та нічого не пройде. Завжди буде подобатися мені, що ви вибираєте процеси для мене. Завжди буду їх з радістю вишивати. А кожне голосування, кожен голос – це для мене особлива радість. Мені так приємно в зошиті відмічати зірочкою, не зірочкою, сніжиночкою той процес, який ви обираєте. Я покажу вже в зошиті відмічені процеси 1 числа, 1 березня. І що, на мій погляд, зовсім немало я відшила. Ну, мене вражає, що за один день я вишила, ні, не 1100, 22 числа. 22 числа 900 з хвостиком щось я там вишила, не 1000. Оце за один день 900 стібочків. Я отак, то за 4 дні, один день зовсім 96 вишила, ну, не те, що черепаха, а ніби руки зовсім не рухаються, трохи порухаються і вже стомилися, що це за вишивання. Але для мене це теж вишивання, для мене це насолода, хоча я й чую, що декотрі дівчаточки говорять, що о, я вже як сяду вишивати, то щоб навишивалася. Ні, я 300-400 хрестиків чи стібочків не вишиваю. Це дуже добре, це дуже, що дівчата і по 1000, і по 1500, не то що за день, а навіть за вечір вишивають. Я дуже рада за них. І ні в якому разі я нічого такого проти не маю і не заздрю. Ну, якщо заздрю, то це біла така заздрість. Я радію за них. Просто мені трохи соромно, що я свою вишивку показую і канал веду, а вишиваю мало і дуже повільно, і нічого не можу зробити. А оце колись раз і все. Колись на СТ цвіти у ручя за вечір вишила 500 хрестиків. Там же 11 на 11. Завжди потрібно кріпитися, міняти ниточку. Сіла і вишила 500 хрестиків. То я думаю, це ж я тоді, мені ж в коментарях дівчата писали, оце ви дали, і я стільки не вишиваю за вечір. А я оце подумала, це ж тоді Віталя приїздив, і я розуміла, що це я на емоціях стільки вишила. Тому що коли він приїздить, я можу і багато зробити вдома, і можу бути цілий день на ногах, частіше з цього. І цей раз він теж приїхав, і оце я вишила 900 стібків за день, і я не спішила, і я не вишивала цілий день. Як я буду цілий день вишивати, коли Віталічка вдома? Я якось в проміжках. Між тим, що готувала, між тим, що прала, треба було йому попрати те, що він привіз. Ну, прання це таке, включив. То я думаю, це на емоціях, але будемо бачити далі, як воно в мене буде виходити. А може я теж буду, як люди, колись вже буду вишивати, ну, нехай не по 1000 в день, але по 500-800 точно у день, щоб у мене виходило, або навіть за півдня. То я взагалі була би дуже рада. І так би мої процеси просувалися, в мене б обростали б мої картини. І, ну, такий, мені дуже подобається оцей результат. І тут оці стібочки білі, мабуть, ви не побачите. Я їх лупою розглядаю, сама нічого тут не бачу. Ну, підросла. Ну, дуже вас прошу, голосуйте і далі.
мої роботи будуть просовуватися. Нічого, якщо якийсь процес, за якийсь ніхто не буде голосувати, і він не буде просовуватися, тому що та робота, я вже скільки раз вам говорила, нічого ще раз скажу, тому що до цих слів ще й думка приліпиться зараз. Та робота, яка буде найчастіше вишиватися на слідуючий рік, перейде в основні роботи, в одну із основних робіт, а ті залишаться. Але у мене будуть іще старти, у мене будуть 2 старти процеси мої для синів, які ви всі бачили, а потім іще будуть 2 старти з подарованих схем, які в мене є подаровані. Я вже буду починати готуватися до них, до тих стартів. І вам буде з чого вибирати іще більше. Я вважаю, що коли є голосування, 1-2 процеси, 3 можна вести основних, всі інші можна і 10, і 15, і 20, і 50 навіть. Ну, мені 50 не треба, але можна, щоб було багато процесів і просувати їх з вашою допомогою. Це так приємно, так приємно. Лише трошки мені так кішечки шкребуть, що я поцупила ідею. Я бачила таке голосування лише в одного блогера. Не хочу називати ім'я, тому що війна. І більше ні в кого не бачила. Може, і є таке голосування. Ну, нічого ж такого поганого я не зробила. Різні ігри дівчата переймають одна в одної. Наприклад, ігри в карти, так вибирають собі процеси з допомогою карт. Потім, наприклад, кубики ми кидаємо. Одна в одної щось навчаємося. А як? Уже як є. Мені ідея сподобалася, то я її і ввела. Лише я оце думаю, чи після кожного відео мені ставити на голосування, чи лише після звітів і буднів, а там, де покупочки, чи може, що в мене ще може бути? Може, якийсь тех буде. Ой, я геть закинула все, геть я несерйозно займаюся своєю блогерською справою. То, може, у відео з покупками не ставити голосування, щоб кожного разу вам не набридати. Можете висловлювати свої думки в коментарях. Мені буде цікаво почитати і свою думку приєднати, і побачимо. Щоб раз у тиждень, наприклад, в неділю, ставити голосування. В неділю чи в понеділок, чи як там вийде відео. А серед тижня, коли в мене буде виходити відео, то не ставити голосування. Поки я роздумувала про це голосування, в мене все вилетіло з голови, я вам ще точно щось хотіла сказати, а не записала що. То, мабуть, і хватить тоді. Ой, летить літак. Страшно. Шановні дорогі, я дякую вам за це голосування, що в мене була така радість вишивати цю роботу. Нічого, що я не вишивала її кожного дня, що в мене там довгий період, я зовсім нічого не вишивала, але я завжди думала про неї, мені так приємно було, це правда. Дякую вам за цю радість. І зараз перейдемо вже до голосування. Але у мене є пунктик вишивальний. У мене вишивальний рік не починається у січні, як у людей, а починається у грудні. От у мене так, зима і починається вишивальний рік. Інакше не можу нічого зробити. Може, ще до грудня це в мене й пройде, але поки що так. Я говорю вам відразу це, щоб ви знали, і потім, щоб не було непорозумінь, що я нічого не сказала, а потім різко в листопаді сказала все, це кінець вишивального року, починає новий вишивальний рік. Ні, уже коли вибереться у нас процес за листопад, буде видно, який процес найбільше вишивався за оці всі місяці. Я з лютого почала голосування. Там іще 2 місяці, грудень і січень, я не вводила цю гру, нічого, значить буде не 12 місяців, а 10. Перший раз. І в кінці листопада ми вже зрозуміємо, як це в кінці листопада.
В листопаді ми будемо голосувати за грудень, а в кінці жовтня ми вже будемо знати, який процес у нас буде основним процесом 24-го року. Шановні, вподобайки, хто хоче поставити, може забув, підписки. Може, я колись наберу тут 1000 підписників чи ні? Звичайно, мені треба старатися, щоб цікавіше розповідати, щоб гарніше говорити і вже щось докуповувати, тому що я вже розумію, що я не перестану вести канал. Вже докуповувати, щоб покращувати ці відео, треба щось. А ви можете мені, шановні, писати якісь поради, що мені робити, щоб покращувати відео. Може, мені треба відповідати на якісь питання, і от під живу вишивку я б вам відповідала. І коментарі якраз. Не забувайте теж писати, в мене такий звук на ваших коментарях. Пум-пум-пум-пум-пум. Я його завжди так чекаю. Все, з вами була Світлана, канал Хобі Хрестиком. До зустрічі, дорогі!